Час новин на Поділля Центр, у студії Надія Драганчук. Вітаю. У школу за місцем реєстрації. За новими правилами мають піти до школи першачки цього року. У нинішньому законі про освіту ввели поняття «територія обслуговування». Відповідно до нього, кожна дитина має вчитися за територіальним принципом, тобто у школі, що є найближчою. Педагогічні нововведення коментує директор Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв. Це означає, що Міністерство освіти рекомендує органам управління освіти для того, аби не перевантажувати окремі школи центральних районів міст, найперше приймати дітей за місцем реєстрації. Власне, з 1 січня саме таким чином приймаються заяви всі загальноосвітні заклади загальної середньої освіти міста Хмельницького, але це не означає, що діти з інших мікрорайонів не можуть потрапити в школу там центральної частини. 50 військовослужбовців 48-ї Кам'янець-Подільської інженерної бригади сьогодні вирушили у зону АТО. Нині на Сході перебувають майже два десятки бійців цієї військової частини. 48-ма – єдина інженерна бригада в Збройних силах України, створена у листопаді 2015 року. Наразі у формуванні служить майже 2500 військовослужбовців. Школярі шепетівки з 1 березня їздитимуть у міському транспорті за півціни. Відповідну програму на 2018-2020 роки затвердили депутати Шепетівської міськради. За словами начальника міського управління освіти Людмили Тихончук, програма передбачає оплату 50 на 50. Половину сплачує учень, решту компенсує міський бюджет. Скористатися такою можливістю школярі зможуть до 16-ї години від понеділка до суботи. Вихідними та під час канікул учні їздитимуть за повну вартість. До 4-ї річниці розстрілів на Майдані у Хмельницькому вшанують пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого відбудеться марш героїв. Розпочнеться він о 16-й годині і пройде від пам'ятника Ангел Скорботи вулицями Проскурівської, Подільської, Кам'янецької на Майдан Незалежності. Там учасники маршу покладуть квіти до меморіалу загиблим. О 17-й годині біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що на перехресті вулиць Соборної та Героїв Майдану, відбудеться панахида за загиблими та мітинг. До новин культури далі. Казковий світ кераміки. Із такою назвою у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка розгорнуто виставку робіт вихованців Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Цього разу діти представили свої роботи з художньої кераміки. Власта Шалапко займається другий рік у класі кераміки. До експозиції дівчина представила копію роботи відомої художниці України Марії Приймаченко. За цю роботу школярка отримала відзнаку. Вона каже, чим більше вивчає творчість Марії Приймаченко, тим більше роботи художниці їй подобаються. Це нібито такий звір, містичний, звичайно, можливо, фантастичний, тому що Марії Приймаченко всі такі роботи, як людина, можливо, з чимось пов'язана. В звіра на хвості є голова. Також він нібито своїми передніми лапами охоплює пташку. Він виконаний на синьому фоні і виконаний в таких теплих, червоних, рожевих, оранжевих кольорах. А Марія Манкевич у класі кераміки займається четвертий рік. До свого захоплення, каже, ставиться з любов'ю. На виставку представила скульптуру Янгола, якого вподобала собі під час перебування у Львові. Я була у Львові і мені сподобалося оцей ягнеля у церкві, і я його хотіла зробити. Я робила його з глини і розфарбовувала акварелью. Школярі запевняють, світ кераміки казковий, і саме ця тема, переконує викладач кераміки Людмила Тершівська, улюблена для її вихованців. Це саме найулюбленіша тема дітей. Ми виконуємо роботи і на іншу тематику, але тема казки – це близько до дитинства, і це дуже яскраво і розвиває фантазію. Її колега Андрій Томчишин підкреслює особливості дитячого бачення скульптури. Одразу видно такі народні мотиви, такий фольклор у поданні цієї скульптури. І дуже воно цікаво тим, що такою наївністю, ще дитячою такою, але в тому є такий глибокий зміст і така, можливо, уся концепція світобудови у цих таких керамічних маленьких дитячих творіннях. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини. Поділля Центр.
У Хмельницькому відбувся чемпіонат міста з більярдного спорту. До участі в змаганнях запрошувалися чоловіки, жінки та юніори. Грали учасники в комбіновану піраміду. Як каже головний суддя чемпіонату Ігор Мартинюк, це гра середньої складності для професійних спортсменів. А переможцями стали серед юніорів та чоловіків кандидат в майстри спорту Дмитро Голоднюк, серед жінок також кандидатка в майстри спорту Тетяна Мартинюк. Хмельницьке Поділля не поїхало до Івано-Франківська на Кубок міського голови з футболу. Команда відмовилась від участі в змаганнях через зміну його учасників, пояснив головний тренер Поділля Віталій Костишин. Турнір у Прикарпатті хмельничани розглядали як один із етапів підготовки до чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Там, нагадаю, вони стартують у березні. Анонсувався один турнір, одні команди, а зовсім інші, і нам не сильно це потрібно, тому ми залишаємось. І викидувати гроші за проживання з Івано-Франківського якби недоречно. Додаткові потяги курсуватимуть через Хмельницький на березневі свята. Додаткові рейси на Львів, Київ та Одесу функціонуватимуть з 7 по 11 березня. Також у цей період ведуть нові потяги через Шепетівку. На цій станції зупинятимуться поїзди з сполученням Київ-Рахів та Київ-Коваль. Квитки на додаткові рейси можна придбати у залізничних касах та онлайн. Це остання інформація на цю годину. Ще більше новин розповімо вам о 17:00. До побачення!